Окупанти не зможуть утримати Запорізький фронт та при контрнаступі Сил оборони України відступатимуть на Донецьк, вважає полковник запасу ЗСУ, військовий оглядач Роман Світан. Неможливо утримати полосу фронту глибиною 100 кілометрів, бо більшість засобів ураження проходять цю відстань. До того ж, ширина фронту 300 кілометрів. Є деякі рубежі, які будують росіяни, але ця лінія оборони для того, щоб прикривати військам, які будуть відступати, щоб групи, які будуть прикривати, змогли утриматися в цих рубежах, а далі в шашковому порядку відходити. Як тільки почнуться наступальні дії, або навіть коли ми будемо готові наступати, коли в нас буде достатньо зброї та техніки, росіяни будуть відходити з Запорізького фронту. Запорізька частина буде відходити на Донбас. Більшість буде відразу йти туди, оскільки Крим, по-перше, правильно побудована тактика по деокупації Запорізької області повинна включати спочатку удар по Кримському мосту.